врятував з-під криги двох рибалок. Так вчинив запорізький блогер Станіслав Скучко. Саме на цьому місці, стоячи на кризі річки Дніпро, побачив двох чоловіків, які опинилися у воді. Сталося це 26 лютого. Чоловік каже, в цей час знімав відео для свого YouTube-каналу. Тут по центру знаходився я, знімав відео, а от там ближче до кораблю тонули два рибака. Когда я их увидел, соответственно, через всю эту речку подбежал к ним, разделся и начал подползать, щоб оказати допомогу. Станіслав Скучко каже, рибалки намагалися самостійно вибратися з води, але їм це не вдалося. Один був в більш вигідному положенні, у нього локти знаходились на льду, тобто він не йшов на дно. А той його товариш непосередньо знаходився в центрі і ніяк не мог схватитися за льод, тобто він був в більш проіграшному положенні. Вот. Я подполз к тому, который непосредственно тонул, потому что я понимал, что нужно в первую очередь как бы ему оказывать помощь. Вот, взял его за руку, чтобы он не ушел на дно. Разговаривал с ним громко, чтобы непосредственно понимать, признаков жизни он подает какие-то или нет, потому что глаза были стеклянные. Дістаючи чоловіків з річки, Станіслав и сам провалився під кригу. Проваливаюсь я, но быстро сообразил, вылез. Рятувальна операція тривала близько 6 хвилин, каже Станіслав. Як чувствуєшся? Нормально. Все, вставай і витирайся. Давай, давай, подымайся, подымайся. Единственный момент, в чем, конечно, была оплошность, это то, что скорую не вызвал. Так как, ну, я переспросил, как они себя чувствуют, и все ли с ними нормально. Они ответили да, самостоятельно встали, пошли к месту, где их вещи находятся. Станіслав Скучко каже, знав, як діяти у такій ситуації, адже 7 років пропагує загартовування. Приходилось іноді навіть знімати відео о том, як вилазити самому із льда, якщо ви провалились. Плюс я раніше працював учителем фізкультури, у нас раз в год проходили збори по надання першої медичної допомоги, тому був усвідомлений. Загалом, з початку зими на водоймах Запоріжжя вдалося врятувати 3 людей, каже заступник начальника оперативно-координаційного центру ДСНС в області Андрій Майба. У зимовий період на території Запорізької області та міста Запоріжжя загиблих на водних об'єктах немає. Виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягає 7 см. Масова пішохідна переправа може бути організована лише за товщину льоду понад 15 см. Якщо ви провалилися під кригу, широко розкиньте руки по краям льодового пролому та утримуйтесь від занурення з головою. Намагайтеся не обламувати крайку льоду, без різких рухів вибирайтеся на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягуючи на поверхні ноги. За порятунок двох рибалок Станіслав Скучко отримав подяку від запорізьких рятувальників. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.